Недавно ви розтолкували, що «руський мір» – це термін києво-галицький і до інших не відноситься. Це мож нинішнім мудрецям розтолкувати, утки це явив термін «мацкалі», ко перший і для чого то придумав. Дійсно, термін «руський мір» – це термін києво-галицький. І я согласний, що до інших народів відноситься косвенно. Ведь важно розуміти, що і нині в Японії у любій фірмі роблять у коридорі фігуру керівника. І коли робочий дуже сердитий на ту власть, приходить і ту фігуру керівника б'є рукою кілька лиш хоче. У совєтське время теж придумали собі термін, що Бога не є, а Бог – це некий дідок на хмарах. Намалювали дідушку на хмарах, а оскільки на хмарах нікого не є, значить Бога не є. Тобто такий примітив був цілої науки. І от тепер придумали термін «руський мір». Но оскільки слово «руський» похоже на росіян, то вони не задумалися над тим, що це термін києво-галицький. І вони зробили з нього фігуру мальчика для биття. І почали всі бити по руському міру. Це такий прощот в Україні з тим терміном, що я не знаю, чому не знайшлося мудрого чоловіка, щоб отот прощот остановити хоча б. Тому що термін «руський мір» був перший примінений і потім многократно вспоминався в Києві і на Галичі, починаючи з 11 віка, коли митрополіт один казав проповідь на обновлення церкви у Києві і сказав, що наш мір є руський мір. Ясно, що не російський мір. Однак, яка різниця мальчика для побиття руський мір термін вхопили, взялися за нього з зубами і всі, особливо люди Західної України, возненавиділи руський мір. Тобто возненавиділи те, що є їхньою історією, возненавиділи галицьких просвітителів 19 віка і споминати з них не хочуть. Ето ми, русини в Закарпатті, свято чтимо наших будителів Олександра Духновича, Павловича і других чудесних наших будителів і просвітителів. А от там вони своє возненавиділи. Руський мір, собственний мір возненавиділи. Та що стоїть Київ без руського міра? Мать городов русских відказується від терміна «руський мір». Так значить, Київ не входить у руський мір і не може бути матір'ю городов руських. Я думаю, що цей прощот дуже дорого коштує і теперішній Україні. Бо він моментально привів до того, що неким русофобам тепер відкрита картинка «роби, що хочеш, кричи, що хочеш, бий, кого хочеш». А якщо руські десь були галичани, так все мусить забити за то. А от що були руські у Подкарпатській Русі русини, от ми не забили. Бо і уніатська релігія іменувалася до приходу сюди совєтської власти руська віра. От чому ми кажемо, що ми тепер хотіли зробити лікбез для України, що лишиться ви руського міра. Це ваш термін. Це в тому числі і наш термін, києво-галицький. Но ми маленько раніше стали православними, но ми не проти нього, бо це обща історія. А от інтересно другий термін. Термін «мацкалі». Откуда він нині його адресують, наприклад, росіянам, москвичам? Мацкалі, москвичі. Так от він був придуманий уніатами на Галичині проти собственних своїх земляків-галичан, но котрі ніяк не хотіли стати одурманеними русофобами, а відносилися до всіх народів з уваженням. Но подобно так, як і ми нині.
закарпатські русини або подкарпатські русини ніколи не можуть бути ні українофобами, ні русофобами, ні проти Польщі, ні проти мадярів. Ми до всіх народів відносимося нормально. Це перший признак здорової психологічно нації. Ну от, придумали там, що свої зненавиділи своїх. Уняти проавстрійські стали тоді новоукраїнцями, а от котрі уніяти оставалися патріотами своєї Галицької Руси і свого древнього галицького руського язика, от таки стали обвиняти москалями. Ова, москалі! Це нам приходить на думку тоді, коли і нині так наші націоналісти сьогодні почали обвиняти мукачівських наших уніатів. Знаєте як? Точно дадуть їм таку характеристику, яку давали тоді галичани своїм галичанам у 14 році перед лицом австрійців. Недостаточна лояльність до австро-венгерської політичної влади і неуваження до новоукраїнської ідеї. І от із-за этого мирних людей, русинов, відправляли в австрійський концлагер Талегоф, а гонені на русинов творили австрійсько-галицькі люди, передавая своїх же мадярам. Десятки тисяч галичан були віддані в концлагеря по їх доносам мадярським воякам. Днес дуже всі націоналісти грозяться не мати ні з мадярами, а от чуть ли нападають на консульства. Но от колись вони угождали мадярам тогдашнім, передає своїх земляків у руки беззаконного суда і унікальної страшної розправи. Польський термін «москалі» у руському мірі оказалися такі ядовиті, що й донині сперва поляки обзивали самих галичан москалями тих, що вважання відносилися до других народів, а потім уже самі уніяти почали називати і своїх уніятів москалями, тим більше православних, і в результаті аж пізніше то перескочило на росіян. Однако ми знаємо історію. Ми знаємо, откуда прийшов той термін. От поляків москалі. Бо поляки обзивали тим терміном навіть лемков, русинов, тих же своїх, котрі тепер у них являються часть держави польської. А в історії теж з ними робили различні депортації. Депортували вище 100 тисяч лемков, русинов. І донині ніхто з польської держави не збирався вибачитися. А от з кримськими татарами, уви, поляки б'ються за те, щоб кримським татарам вернути все. А от що вони зробили в себе вдома, мовчить. І Європа мовчить, і Євросоюз мовчить. Уви. Ми їх знаємо, наскільки вони далекі від того, що декларують, і від того, чим реально займаються. І так, термін «москалі» був придуманий поляками проти галичан, а потім галичани уніяти проти своїх же уніятів, таких русофілів, ну а потім то перескочило на росіян. Ну, цей термін, уви, у Закарпаттю не прижився, бо ми завжди розлічали у людей поняття, що русський завжди був русський, і до ньому не ціпляло слово «москаль». Ну, правда, якщо десь розсердив, то могли із обіди казати, но такого неуваження к другим народам, як у сусідів, ніколи не було. І не буде, бо ми русини, мирний народ, громадяни України. Найголовніші наші дані – віра в Бога, мирне співжиття з усіми і бережно оберігати західні границі України. За те, що ми оберігаємо границі, нас судять, що ми їх хочемо зрушити. Дякуємо і всім тим людям, котрі такі злочини і нині би готовили клеїти, ліпити, а не входить у них, бо ні доказів, ні фактів ніяких не мають. І їм кажемо, шановні творці термінів «москалі» або «мальчика для побиття руський мір»,
ви лиш тим ділом портите собі всю вашу намальовану вами нібито демократичну дорогу. Нема там демократії. Ненависть до православ'я, до канонічного – це буквально як будто би квітка на голові закладена. Але не треба цього робити, бо ми одна держава, і в майбутньому ще будуть тяжкі часи, і требася народу єднати. І ми призиваємо усіх тих, що обзивають других людей, давайтеся єднати, давайте жити уєдно, давайте жити хоча б равноправно. Ми в Закарпатті не требуємо щось більшої, але коли видимо, що президент дає команду на Галичині украшати і всякі великі там замки, а в Закарпаттю а нічого, ну тоді нам кажеться, а чому так? Впрочем, то тема других передач.